Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Документи у смартфоні. Як працює новий мобільний додаток «Дія». Хоча почекай, можна ж скористатися мобільним додатком «Дія», адже туди завантажені усі документи. Знову жорстоке поводження із тваринами. На Східному потроїли дворових собак. Вийшла на прогулку і побачила ідущу, шатаючуюся отак от собаку. Було явно видно, що з нею щось не в порядку. Війна з незаконним АЗС. Правоохоронці накрили нафтопереробний завод та 5 автозаправних станцій. Працівниками поліції, прокуратури і органами місцевої влади планується проведення ще ряд профілактичних заходів по документуванню і по демонтажу незаконних АЗС. Подробиці цих та інших новин – далі. Мої вітання, журналісти Першого міського, готові розповісти про головні події дня. У студії працює Наталя Болдинська. Документи у смартфоні. Додаток «Дія» офіційно запрацював 30 січня. Це, по суті, сховище водійських посвідчень та техпаспортів на автомобіль. Незабаром до переліку додадуться ID-карта громадянина України, закордонний паспорт, студентський квиток, поліс автоцивілки та штрафи онлайн. Такий електронний вид документів має чинність лише в Україні. Якщо ви вирушаєте за кордон, необхідно взяти із собою оригінали. Про нову еру державних послуг більш детально розкаже Карина Костецька. Ось, здається, я забула права. Хоча почекай, можна ж скористатися мобільним додатком «Дія», адже туди завантажені усі документи. І, зокрема, посвідчення. Діджиталізація таки дійшла до України. Першими випробувати «Дію» можуть більше 9 мільйонів українських водіїв. Серед них і Олександр. Говорить, графік його роботи настільки щільний, що він може забути посвідчення вдома. Дуже подобається приложення, нове приложення «Дія», тому що я дуже часто виїжджаю з дому дуже швидко і не завжди я беру з собою документи. І приходиться повертатися, втрачати час. Мені всегда нужно своє время економити, і в цьому приложенні завжди з собою у мене документи. Але серед громадян є й такі, яким взагалі не потрібен новий додаток. Зокрема, це люди літнього віку. Як от Людмила Яківна говорить, надійніше носити документи в сумочці. Нове приложення «Дія» для мене абсолютно безполезне. Може бути, для молоді воно і хорошо. Ну, а як, допустим, у мене старий телефон, а приложення то я скачати не можу собі так же. Так що краще я буду свої документи носити в сумці. Паспорт і пенсіонний. «Дію» тестували декілька місяців. Наразі додаток зручний і безпечний. І електронних прав у смартфоні достатньо, якщо вас зупинить поліція. Патрульні просто сканують QR-код, а права та техпаспорт із собою носити не треба. До речі, за словами SEO-спеціалістів, з кожним роком сучасні компанії більш активно використовують діджитал-інструменти. Поступово переходять до роботи в соціальних мережах та різноманітних додатках. Зараз усі компанії плавно переходять до інтернету, не просто до інтернету, до соціальних мереж, до мобільних додатків. Тобто ми занурюємося у мобільні телефони. І ось цей додаток «Дія» – це певний такий серйозний задаток, крок для того, щоб зробити життя ще комфортнішим і більш діджитал продвинутим, розвиненим. Ну і всю країну разом з тим також. Президент України Володимир Зеленський зазначає, плани влади амбітні. До 2024 року всі державні послуги будуть доступні онлайн. Презентуємо мобільний додаток «Дія». Відтепер він доступний у Apple Store та Google Play. Відтепер 9 мільйонів українців можуть користуватись посвідченням водія та свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу у своєму смартфоні. Зазначу, за 4 дні після релізу кількість завантажень перевищила 1 мільйон. Для тих, у кого немає гаджетів, планують відкрити кілька сотень діджитал-хабів у всіх регіонах. Розробники запевняють, 60% українців зможуть користуватися додатком «Дія». Карина Костецька, Олег Нікітін, Віктор Зубченко, Перший міський. Нова гаряча лінія в Україні запустила новий номер, який має попередити випадки домашнього насильства. Звернутися по допомогу можна, зателефонувавши на 1547. Наразі гаряча лінія працює у тестовому режимі. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міністр Кабміну Дмитро Дубілет.
Згідно статистики ООН, за останні 12 місяців кожна шоста жінка в Україні стала жертвою того чи іншого виду насильства. Його свідками стають від 1 до 3 мільйонів дітей. Зазначу, гаряча лінія 1547 – це спільний проект декількох відомств та першої леді України Олени Зеленської і Марії Єфросиніної. У ньому беруть участь також Міністерство соціальної політики, охорони здоров'я, юстиції та Міністерство освіти і науки. І, звісно ж, Національна поліція. Пестициди не виявлені. У пробах води, взятих повторно з Каховського водосховища, не виявили присутність небезпечних для життя та здоров'я людини хімічних речовин. Про це розповіли на прес-конференції в обласному центрі лабораторних досліджень у Дніпрі. За словами фахівців, 10 лютого відібрали проби води у двох точках біля села Грушівка та Мар'їнське. Нагадаємо, через загрозу отруєння води на 3 дні призупинили навчальний процес у школах та дитячих садочках у місті Апостолове. 10 числа ми повторно ісследували, отобрали воду. Причому вода відбиралась як нашими представителями, так і представителями заказчика, то есть Кривбаспромводопостачання. Сьогодні ми утром отримали результати. Всі результати також отрицательні. Тобто пестицидів, як тих, які раніше знаходились, нашими коллегами обнаруживались, так и других фосфорорганических пестицидов в этих пробах мы не нашли. Плюс 2 рейси з Кривого Рогу. На березневі вихідні з 7 по 9 число «Укрзалізниця» призначила додаткові рейси з нашого міста до Києва та Одеси. Так, потяг номер 215-216 з сполученням Київ-Кривий Ріг буде відправлятися з нашого міста 6 березня о 10.50, у столицю прибуде о 20.06. З Києва поїзд виїде 10 березня о 9.57, до Кривого Рогу прибуде ввечері о 19.22. Залізничний рейс номер 154 з сполученням Кривий Ріг – Одеса вирушає 6, 8 та 10 березня о 19.50 і прибуває до Одеси зранку о 6.18. Зворотня поїздка розпочнеться о 21.37 і закінчиться прибуттям до Кривого Рогу о 8.25. Повернутися додому криворіжці зможуть 7 та 9 березня відповідно. «Укрзалізниця» закликає усіх охочих скористатися тривалими березневими вихідними, саме тому і запускає 15 додаткових поїздів та рейсів по Україні. Потруїли безхатніх чотирилапих. Все сталося на мікрорайоні Східний. Саме там місцеві мешканці виявили 4 дворових улюбленців з явними симптомами отруєння. Саме це ті пси, для яких напередодні місцеві побудували біля скверу Гутовського будки. До інциденту люди опікувалися 10 собаками, зараз 6 з них взагалі зникли. У якому стані наразі тварини, яких небайдужі намагаються врятувати, дізнавалась Карина Костецька. Ці декілька хатинок для чотирилапих побудували мешканці мікрорайону Східний-2 за власний кошт. Зробили це ще на початку лютого. Всього тут люди опікуються десятком чотирилапих. Проте, коли в черговий раз на вулиці побачили дворових улюбленців, жахнулися. Тварини ледве трималися на лапах, а з пащі собак йшла піна. Люди впевнені, тварин потруїли. Я з ребенком вийшла на прогулку і побачила ідущу, шатаючуюся отак от собаку. Ну, було явно видно, що з нею щось не в порядку. Ми з дівчинками вирішили оперативно діяти. Стали спасати собак. Процедура затягнулася на весь день. Це не так просто оказалось їх зловити. Ми бігали по всьому Восточному, по всьому району. Собака не розуміла, що ми від неї хочемо. Місцеві, не вагаючись, відвезли собак до ветеринарної клініки. Там припущення людей підтвердили – тварин дійсно отруїли. Зробили це протитуберкульозним медичним препаратом, який продається у вільному доступі в аптеках. І якби небайдужі містяни вчасно не почали бити на сполох, рятувати чотирилапих було б запізно навіть спеціалістам. Собаки були в тяжелому стані. На даний момент їхні жизни вже нічого не вражає. Эти животные поступили благодаря неравнодушным жителям нашего Кривого Рога. Вовремя были оказаны соответствующее лечение. И животные сейчас находятся в стабильном, нормальном состоянии. Животных спасли. Если бы их привезли позже, животные могли погибнуть. У Кривому Розі ставлення до безпритульних тварин неоднозначне, зазначають зоозахисники. Поки одні підгодовують і дбають про чотирилапих, інші жорстоко знущаються над ними. Із-за убійств і травлі собак менше на вулицях не стане.
Это показывает опыт. Есть в развитых странах гуманные методы, согласно которым к уменьшению количества бездомных животных приведет только закон, стерилизация и регистрация всех животных. І штрафи за виброс, і за жорстоке обращення. Мешканці Східного і уявити не можуть, хто та чому так обійшовся з дворовими улюбленцями. Тому, аби знайти винуватого, люди звернулися із заявою до поліції. Тепер фактом спроби отруєння хвостатих займатимуться правоохоронці. 9 лютого до Довгинцівського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що на території їхнього району, по вулиці Незалежності України, були потруєні собаки. Дана подія зареєстрована. Встановлюються всі обставини, перевіряються факти, надалі буде прийнято законне рішення. Наразі стан тварин значно покращився. І все завдяки небайдужим людям, які відвезли дворових собак до ветеринарки та оплатили їхнє лікування грошима із власного гаманця. А сума, між іншим, чимала – майже 7 тисяч гривень. Поки тварин готують до виписки, зоозахисники шукають чотирилапим люблячих господарів. Якщо вам небайдужа доля цих хвостатих, телефонуйте за номером, який ви бачите на екранах. Знайдемо для них дім разом. Карина Костецька, Олексій Васильченко, Перший міський. Ювенальна пробація – шанс на виправлення. Введена 3 роки тому у Кривоморозі система перевиховання малолітніх злочинців дає свої плоди. Відтак 90% з неповнолітніх правопорушників більше не вчиняють злочини. Все завдяки філософії системи профілактики вчинення неправомірних дій. Покарати, але не ув'язнити – саме це передбачає пробація. Індивідуальний підхід, психологічна допомога, небайдужі працівники. Погодьтеся, непогана альтернатива ґратам, яку надають у головному криворізькому секторі ювенальної пробації. Як все це працює на практиці, розкаже Інна Бугайова. Виходить так, що вони побили мальчика, а я був, можна сказати, учасником. Я стояв, просто стояв. Вони забрали у нього речі. Забрали курточку, забрали телефон. Вот. И я после всего этого конфликта пришел к нему и забрал у него эту куртку. Вот. А получается, на следующий день приехала полиция и изъяла у меня эту курточку. Зараз Максиму 16. В минулому році хлопцеві за крадіжку суд виніс вирок 1 рік позбавлення волі. Втім, замість колонії він відбув покарання у Криворізькому центрі ювенальної пробації, де з'являвся 2 рази на місяць. Тепер хлопець навчається в одному з технікумів міста, живе у гуртожитку, підробляє та досить часто приходить побачитися з фахівцями центру. Бо саме у цих стінах йому допомогли стати на шлях істини і розпочати нове життя. Психолог дуже допомог. Он объяснял, рассказывал, то есть, ну, помогал морально. То есть ему очень большое, ей очень большое спасибо. Но самое главное – это выучиться, а потом уже по чуть-чуть вставать на ноги. Замість грати з сумнівним сусідством у камері – психологічна реабілітація та розуміння з боку фахівців. Перевиховуватися у центрі пробації можуть тільки неповнолітні, які скоїли нетяжкі злочини, як от Максим. Психолог закладу пані Світлана розповідає, з самого початку реабілітаційного періоду чітко обумовила план корекційної роботи з ним та цілі на близьке майбутнє хлопця. Максим же з успіхом все втілив у життя. Як виявилося, наш підліток мав такий тривожний стан, мав певні психологічні проблеми, був замкнутий, не бажав спілкуватися. Мама була хвора, вона не могла повною мірою виконувати батьківські обов'язки. Як результат, 2 цілі, які ми запланували, вони виконані, вони збулися. Перша ціль – це була купити зимовий одяг, він це зробив. Друга ціль – придбати телефон. Ну, ось він хизувався своїм новим телефоном. Ну, взагалі він став більш відкритий, він посміхається. Досвід роботи Криворізький центр переймав у Канади. Там така система перевиховання неповнолітніх злочинців працює вже 25 років. Всього в Україні 13 таких закладів, а у Кривому Розі реабілітацію зараз проходять 12 дітей-правопорушників. Якщо дитина буде перебувати в місцях позбавлення волі, так, держава вона забезпечує це все і в місцях позбавлення волі, але коли він відтуди виходить, він нікому не потрібен. Наше суспільство, воно сторониться засуджених. Тобто пробація – це саме шанс дійсно залишитися на волі, змінитися, і щоб наше суспільство сприймало цих дітей, людей повноправними громадянами нашої держави. За 3 роки
роки роботи Криворізький центр пробації довів, 90% дітей, які пройшли тут реабілітацію, більше не скоюють правопорушень. До того ж, важливим плюсом у роботі таких закладів є те, що на їх забезпечення з держбюджету йде в 10 разів менше грошей на одну людину у порівнянні із утриманням у тюрмі. Інна Бугайова, Олексій Васильченко, Перші міські. Війна з незаконним АЗС. У Кривому Розі правоохоронці припинили діяльність нафтопереробного заводу та 5 автозаправних станцій. Там реалізовували низькоякісне дизельне паливо та бензин невідомої торговельної марки. Правоохоронці провели ряд санкціонованих обшуків на території незаконного нафтопереробного заводу та нелегальної мережі автозаправних станцій у різних районах Кривого Рогу. Під час обшуків поліцейські виявили ємкості, заповнені нафтопродуктами, обладнання та транспорт для перевезення незаконно виготовленого палива. Усі відібрані зразки пального вже відправили на експертизу. Наразі у поліції встановлюють власника та осіб, причетних до організації незаконного бізнесу на території нашого міста та України. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Ті, хто причетні до організації такого нафтового бізнесу, можуть потрапити за грати на термін до 12 років. Начальник Криворізького відділу поліції Сергій Лукашов зазначив, що абсолютно всі незаконні заправки на території нашого міста вже невдовзі або працюватимуть легально, або не працюватимуть взагалі. Працівниками поліції, прокуратури і органами місцевої влади планується проведення ще ряд профілактичних заходів по документуванню і по демонтажу незаконних АЗС. Ті АЗС, які незаконно працюють у місті, вони надалі однозначно будуть демонтовані. І особи, які будуть здійснювати діяльність, пов'язану з незаконним реалізацією палива, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Так як АЗС, працюючи без будь-яких документів, це кримінальний злочин. Обрали кращі команди, які представлятимуть Україну на міжнародному рівні. У Кривому Розі визначили фіналістів національного відбору Міжнародного наукового конгресу Society of Ambient Intelligence 2020, який навесні відбудеться у Варшаві. Учасники заходу – студенти-юристи. Захищали есе на тему захисту прав людини, роботи відповідального бізнесу, екології, гендерних питань. Кривий Ріг, Дніпро, Миколаїв, Бердянськ, Тернопіль та Київ – такою була географія міст-учасників. Підтримала цю освітню ініціативу громадська організація «Криворізька фундація майбутнього», а експертами відбору стали представники великого бізнесу. Більше розкажуть наші кореспонденти. Перший Кривий Ріг зібрав 8 юридичних клінік зі всієї України. Клініки – це об'єднання старшокурсників, які безкоштовно допомагають містянам захищати свої права та займаються просвітницькою діяльністю. Зустріч відбулася на базі Криворізького економічного інституту за підтримки громадської організації «Криворізька фундація майбутнього». Кривий Ріг приймає учасників зі всієї України. Це національний відбір кращих есе з юридичної тематики, безпосередньо відносини бізнесу і права людини. Ми дуже раді, що такі теми вперше піднімаються саме в Кривому Розі, адже ми дуже велике примислове місто, і саме це стало вирішальним, коли приймалося рішення, де буде проходити національний відбір. Одним із фіналістів стали студенти Києво-Могилянської академії. Команда представила тему про захист прав споживачів, які взаємодіють з небанківськими фінустановами. На переконання молодих юристів, попит на мікрокредити у громади великий. А ось законодавство тут має чисельні прогалини. Ця проблема, на жаль, на сьогодні не розкривається достатньо в законодавстві, а саме нема належного рівня правового регулювання, що, власне кажучи, сприяє масовим порушенням прав споживачів кредитних послуг. Дуже приємно було послухати інших учасників з різних університетів, насамперед розширити свої знання. Також серед переможців і криворіжці. Студенти розповідали про відповідальність бізнесу та правові аспекти його роботи. Кажуть, готуватися до захисту допомагали експерти з великих промислових підприємств. Над даним дослідженням ми працювали протягом місяця-півтора з моїм колегою. Шукали інформацію, спілкувалися з представниками ArcelorMittal Кривий Ріг та Midinvest Holding. Ми дуже раді з колегою, що змогли донести до аудиторії важливість даного питання. Експерти захисту
заходу відзначають, саме завдяки таким конкурсам можна змінити правову базу в Україні, зробити її більш сучасною. Україна надто затрималася, якщо можна так сказати, в патерналістському підході до відносин суспільства і держави. Тут не вистачає третьої сторони, сторони бізнесу, сторони економіки. І те, що цей захід відбувається в Кривому Розі, це добра можливість показати, що великі бізнеси, інші спільноти, які працюють в економічній сфері, вони можуть працювати відповідально, вони можуть дивитися у майбутнє і пропонувати суспільству теж вирішення проблем. Головний меседж відбору – партнерство задля розвитку свідомої молоді, яка в подальшому своїми рішеннями буде позитивно впливати на законодавство та правову базу у Кривому Розі та Україні в цілому. Підтримує такі освітні ідеї в нашому місті вже традиційно компанія «Метінвест». Допомагають вишам з технічною базою, співпрацюють за програмами з дуального навчання та радо діляться експертизою зі всіх напрямків роботи. Для молодежи эта тема должна вот начинается с скамейки еще вуза внедряться в голову, потому что социально ответственный бизнес, он не происходит просто потому, что какая-то компания это делает. Да? Это тот менталитет, который закладывается. Компания Метинвест очень много инвестирует в эти проекты. У нас есть специальное подразделение, которое занимается этими вопросами, включая направление комплайенс, борьбу с коррупцией, защиту прав человека. По сути, ребята, вот сегодня, да, это то будущее, которое поможет и другим направлениям бизнеса стать лучше и внедрить подходы по ответственному ведению бизнеса. Вже цієї весни фіналісти нацконкурсу поїдуть до Варшави, де мають підтвердити статус найкращих молодих фахівців України. Олександр Фефілатів, Віктор Зубченко, Перший міський. Рятувальники дістали собаку, який провалився під кригу на водоймі. Поблизу площі Визволення пухнастий почав тонути посеред річки Саксагань по вулиці Черняховського. Випадкові очевидці терміново викликали на місце події рятувальників. За допомогою надувного човна та мотузки чотирилапого дістали на берег. Собаку одразу підібрали місцеві мешканці, аби зігріти та нагодувати. Завдяки небайдужості містян та оперативності надзвичайників, життя хвостатому вдалося зберегти. Акція від ботанічного саду «Кожна подружня пара» – нумерація вхідного квитка, якої закінчуватиметься на одиницю, зможе відвідати оранжерею безкоштовно за поцілунок. Про це повідомили на сторінці Криворізького ботанічного саду у соцмережі. Романтична акція триватиме лише у День закоханих – з 8 ранку до 6 години вечора. Взяти участь можуть лише подружні пари. А якщо не пощастить із щасливим квитком, не страшно. Бо помилуватися красою квітів з оранжереї можна всього за 30 гривень, а дітям до 6 років взагалі безкоштовно. Натомість містяни отримають можливість подивитися на азалію, у якої якраз пік цвітіння. Тож встигайте помилуватися цією швидкоплинною красою. А у мене все. У студії працювала Наталя Болдинська. Гарних вам новин і до зустрічі в ефірі.